Радий вас вітати, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Обіцянка Господа ізраїльському народу здійснилася. Вони завоювали обітовану землю, заволоділи виноградниками, які вони не саджали, і увійшли в будинки, які не будували. Настав час благополуччя. Кожне коліно отримало свою частку. І ось Ісус Навін поставив перед ними найважливіше запитання. Кому ви будете служити в обітованій землі? Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки Євфрат, чи богам амарейців, у краю яких ви живете. Проте я і дім мій будемо служити Господу. Від відповіді на це запитання залежало, чи триматиме благополуччя в їхньому житті і надалі. Нехай наші серця будуть наповнені вірою, любов'ю та послухом Божій волі. Нехай наше служіння Господу буде світлом для інших і призведе до ще більшого благополуччя в наших життях та в житті оточуючих нас людей. Запам'ятаємо слова Ісуса Навина. «Я і мій дім будемо служити Господу».